Це вхід в санаторій. Якраз вхід на територію. Сюди йдуть спальні корпуса. Тут ми йдемо до столовки, ресторану, кафе-бару. Це адміністративний корпус. За ним, в цьому ж приміщенні, магазин знаходиться. Територія вся в сосновому лісі. Плюс місцеві насадження, що дуже приємно. Як бачимо, є пляж, лікування корпуса, магазин. Тут така є площа приємна перед їдальнею. Значить, це у нас їдальня на першому поверсі. Тут це є ресторан. Так, на другому поверсі дитяча кімната. Інша інфраструктура, така як перукарня, більярд, конференц-зал. Wi-Fi зона є в цьому ресторані. А на другому поверсі в їдальні не перевіряв. І справа там фітобар. Це до спальних корпусів. Це лікувальні корпуса. Там центральний вхід. Тут водолікувальний. Це вхід в басейн. Ось він, басейн. З такими вікнами великими. Всередині тепло. Підігрівається. Басейн також. Так, спальний корпус номер 1. Це спальний корпус номер 2. Там справа від нього, очевидно, це номер 3. Ось бачите, номер 3. Корпуса, як бачимо, трьохповерхові. Вікна пластикові. Видно, що там був ремонт. Ось. На території є багато бесідок, лавочок, фонарі. Це обложена пліточка, як бачимо. Територія доглянута. Дуже гарно, чисто.